Ми перевірили понад 50 аптек, понад 50 закладів. Здебільшого працювали в центрі в радіусі 500 метрів, можливо, десь трошечки більше заходили. Також вулиць, переходи дуже-дуже багато, ну всі в цьому районі. От. Що ще? Там основні заклади, які там державні установи, ЦНАП і так далі. Також плануємо ще, теж будуть запити на міську владу щодо наявності громадського транспорту, кількості з них низькопідлогового і так далі. Це вже буде в процесі, коли ми формуватимемо сам рейтинг, і тоді будемо більше знати таку ситуацію з цього приводу, також громадські вбиральні, чи є вони, скільки їх є. Перше, ми маємо працювати їх в повній мірі, скласти кількість балів, які там можливо було набрати, і скільки набрало місто. По методології співставимо це з іншими містами, створимо рейтинг. Також візуалізуватимемо ситуацію в місті з приводу переходів, які незручні, також будуть якісь статистичні дані, там скільки аптек там доступних чи якісь частково доступних.